Під цілеспрямований удар агресора потрапила телевежа Сумської області. Через це фіксують часткову відсутність трансляції радіо і телебачення, можливі перебої з мобільним зв'язком. Представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Лариса Якубенко підтвердила інформацію. За її словами, тимчасово виведено з ладу передавальне обладнання у Сумах, Шості, Білопіллі і Тростянці. Унаслідок пошкоджень частина території області тимчасово не може приймати український телевізійний і радіосигнал. Очільник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх зауважив, ворог веде інформаційну боротьбу, знищуючи українське мовлення. Ми не дозволимо у ній перемогти. Проводяться відновлювальні процеси.